Водонепроникні та вогнетривкі накидки для українських захисників відшиває жителька Лукомолешківської громади Ганна Пєстова. Працює вдома на електричній швейній машинці. Коли ж вимикають електроенергію, береться за механічну. Света нет, у меня есть ножная машинка. Старая, престарая моего возраста машинка. То, что работаю на ножной. Так что перерыв не маю, чтобы себя занять. Не думать ни о чем. Накидки, які військові називають плащем наметом, шиє великих розмірів. Складаються вони з кількох частин. За день, каже Ганна Пєстова, може пошити 3 таких. Викраюється повністю цілком, вирізається горловина, робиться капюшон. Капюшон вже готовий. Пришиваються такі вірьовочки, пришивають, щоб зав'язувалися. Ганні Пєстовій 82. До виходу на пенсію, розповідає, швейній справі вчила студентів. Тепер шиє для захисників, аби відчувати себе корисною. Якщо я не пошью, то я чимось, мені кажеться, я щось не зробила. Починала, то огромніший рюкзак. Ремонтувала бронежилети, потім матраси, потім накидки, маскировочні костюми. За кілька місяців роботи пошила понад сотню таких накидок. Тканиною та нитками пенсіонерку забезпечують місцеві волонтери. Серед них і Михайло Гулько. Для Суспільного волонтер приміряє на себе пошиту Ганною Пєстовою накидку. Каже, від оборонців замовлень на них багато. Волонтери з Литви надали нам матеріал, який не пропускає воду. Це натовський зразок, який сьогодні задовольняє повністю кожного солдата. Під цього плащ накидки легко можна достати все, що необхідно солдату під час бою. Ним можна укритися від дощу, від снігу, від вітру. Ця плащ накидка може використовуватися для накриття, як палатка солдата в окопах. З фронту захисники надсилають фото та відео, на яких ті у плащах, пошитих Ганною Пєстовою. Дякую Лукомолешківській громаді за підтримку підрозділу, якому ми служимо. А ще телефонують зі словами подяки. Дзвонять молоді люди, вони благодарять, а я плачу. Пожелала, звісно, щоб всі живі повернулися додому. Такі приємності надихають, каже бабуся. Хочеться, аби дітям було тепло та затишно навіть у польових умовах. Я б їм душу віддала, щоб їх согріти. Ну, як? Жалко, ребята. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.